Вітаю в ефірі новини на годиннику 13:30, а ми продовжуємо інформаційний день середи, 8 серпня. У студії працює Анастасія Бахор. Усіх 26 людей, які отруїлися в Раковці, сьогодні виписали. Нагадаємо, в понеділок ввечері 25 дітей і одного дорослого госпіталізували до Львівської обласної інфекційної лікарні. Діагноз – харчова інфекція. Всі госпіталізовані – мешканці Шепетівського району Хмельницької області. Це спортсмени, які приїхали до Львова на 3 дні на відпочинок. Усі вони жили і харчувалися в готелі «Джем», який розташований у селі Раковець. У готелі фахівці вже провели обстеження і взяли проби їжі на лабораторне дослідження. Подробиці у сюжеті. Усіх 26 людей сьогодні з Львівської інфекційної лікарні виписують. Уже замовлений автобус, і вони їдуть додому до себе на Хмельниччину. Сніжана Конишева уже посміхається. Температури немає і почувається добре. Дуже добре. Мені набагато краще стало після вчорашнього. Я їду додому, я попаду додому. Лікарі вже оглянули усіх отруєних і готують до виписки. Стан пацієнтів значно покращився. Мають приїхати їх тренери, і ми їх віддаємо додому. Тренер дівчат Василь Хорхоль теж готується до виписки своїх підопічних, заповнює документи. Діти здорові, все добре, ми задоволені. Дякуємо врачам, дякуємо тим, хто допомагав нам цьому з усіх сторін, керуючим готелю, які також долучилися з першого дня, надали всіляку допомогу. Щиро вдячні, не лишали, як то кажуть, в біді. Хорошо, що все хорошо закінчується. Їдемо додому, всі щасливі. Чим отруїлися діти і що саме стало причиною, зараз з'ясовують епідеміологи. Не раніше п'ятниці, суботи ми зможемо говорити про те, чи виявлений збудник, який спричинив захворювання, чи ні. Кухня готелю, де жили і харчувались отруєні з Хмельниччини, зараз не працює. Там відбулася перевірка і відібрано зразки їжі. Ми відібрали змиви, залишки продуктів харчування, що було на цьому об'єкті. Звичайно, через 5 днів будуть результати попередні. Значить, ми зможемо оцінити, який продукт міг спричинити дане захворювання, якщо він залишився на кухні. Цей заклад буде однозначно, він буде припинений. Він сам фактично припинив експлуатацію. Ми будемо припиняти ще своєю постановою. Крім цього, на власника буде накладений штраф. Керівнику готелю доведеться сплатити штраф у розмірі 20 тисяч гривень, повідомляють в управлінні Держнагляду. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, новини. У Львові на вулиці Пасічній учора о 9:30 вечора на перехресті вулиць Пасічна – Лисинецька автомобіль ВАЗ-2109 збив 3 пішоходів. Як повідомляють у прес-службі обласного управління поліції, авто збило 3 людей, які переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок ДТП загинула 70-річна жінка, ще одна жінка та 11-річний хлопчик госпіталізовані. Правоохоронці встановили, що за кермом автомобіля ВАЗ-2109 перебував 18-річний львів'янин. На момент аварії він був тверезим. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. Вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Правоохоронці просять усіх, хто може допомогти у розслідуванні цієї смертельної ДТП, зголоситися на 102. Вулицю Піскову перекрили для руху транспорту до кінця року. Про це інформують у прес-службі Львівської міськради. На ділянці від Лісної до вулиці Крип'якевича проведуть реконструкцію водопроводу та каналізації. Об'їжджати перекриту ділянку дороги водії зможуть за тимчасовою схемою руху. Роботи на вулиці Пісковій мають завершити до 28 грудня, тоді ж і відновлять рух транспорту. А Львівавтодор скасував міжнародний тендер на реконструкцію площі Двірцевої перед головним вокзалом. Його скасували через замалу кількість учасників торгів. Про це йдеться на сайті Прозоро. Наступного тижня планують оголосити новий тендер, який триватиме понад місяць. Нагадаю, 3 липня Львівавтодор оголосив тендер на реконструкцію площі Двірцевої з очікуваною вартістю робіт майже 170 мільйонів гривень. За інформацією в системі Прозоро, до участі в тендері зголосилися 2 компанії. Однак документи, подані другим кандидатом, не відповідали вимогам конкурсу. Через це 6 серпня тендерний комітет відхилив другу пропозицію та скасував тендер.
Вхідну дерев'яну браму в будинку номер 15 на вулиці Котляревського відреставрували. Про це повідомили в міській раді. Загальна вартість робіт – майже 29 тисяч гривень. 20 тисяч виділила міська рада, решту профінансували самі мешканці. Це вже четвертий об'єкт, який реставрують за допомогою такого співфінансування. Окрім того, зараз тривають роботи з ремонту брам у будинках на вулиці Чупринки, Конинського, Смольського, Лисенка, Головацького, Гоголя та Козланюка. У Львові триває міжнародний кінофестиваль короткометражних фільмів «Віз Арт». Протягом тижня, окрім конкурсної програми, глядачам покажуть найкращі короткометражки з усього світу. Сьогодні, 8 серпня, у конференц-залі на вулиці Богомольця, 6, відбудеться кінопоказ та дискусія «Рівняйсь, струнко, марш». Темою цього кінопоказу та дискусії є рівність. У програмі стрічки з Індії, Швеції, Нідерландів, Бельгії, Канади та України. І до новин спорту. Срібну медаль на чемпіонаті Європи з велотреку здобула львів'янка Олена Старікова. Змагання відбувалися у шотландському місті Глазго. У понеділок велогонщиця стала другою в дисципліні гід на 500 метрів. Львів'янка показала результат 33,593 секунди. Це вже друга срібна нагорода Олени Старікової. У суботу велосипедистка разом з Любов'ю Басовою зайняли друге місце у парному спринті, розповідає тренер спортсменки Євген Болібрух. Підготовка зайняла десь біля 3 місяців. Ми вернулися з чемпіонату світу і, відпочивши пару тижнів, почали підготовку. Складності були, в принципі, як і завжди, нас не все грати інвентарем. Ми і раніше показували не такі погані результати, і навіть були в призах на Кубку світу в цій дисципліні. Ось тому надії, звичайно, були. Але конкуренція дуже серйозна. І це всі новини на цю годину. Важливо для вас інформацію, розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Більше розкаже Ірина Мочульська вже о 17:00. Гарного вам дня!